Весілля джамали. Співачка вийшла заміж за свого коханого Бекіра Сулейманова. Він кримсько-татарський активіст. Стосунків вони не виставляли на показ, але каблучка на пальців джамали з'явилася на початку листопада. Нині вони побралися. Все відбувалося за національною мусульманською традицією, скромно в присутності рідних і друзів. Під музику білий кортеж із молодятами заїжджає на подвір'я. Танцем та оплесками джамала вітає гостей. У довгій весільній сукні з витонченим білим у тон одягу букетом джамала під руку з бекіром заходить до мечеті. За мусульманськими традиціями заходити в мечеть можна лише босою у спеціальному вбранні, щоб закривало ноги, і з покритою головою. Свідок подає молодятам стільці. Вони сідають навпроти імама. Той, відповідно до ісламського обряду, читає 7 умов, за яких вони можуть побратися. Наречені не можуть бути родичами, шлюб не може бути таємним, також обов'язкова присутність батьків та свідків. А ще молоді мають прийти добровільно. Наречений добровільно прийшли? Да. Наречена добровільно прийшли? Так. Всі чули, свідки чули? Так. І ще одна, остання, обов'язкова умова – шлюбний подарунок від чоловіка. Магар – це шлюбний подарунок, який чоловік мусить подарувати своїй жінці. І це стає виключно її майном на довгу пам'ять про цей день. Ви обговорювали шлюбний подарок, що ми запишемо? Та наречений не зізнався, лише сказав, що виконає замовлення коханої. Добре. За вашим бажанням. Натомість батько нареченого проговорився. Наскільки мені відомо, Сережки. Бекір дуже мені подобається, дуже хороший мальчик. Вони друг друга достойні. І бажаю їм щастя, і миру, і согласия. Разом. Після батьківського благословіння згоду на шлюб тричі дають і молодята. Чи згоден ти добровільно взяти собі у дружини Джамалетдінову Сусану Алімівну? Так. Шановна наречена, так. Я проголошую вас чоловіком і жінкою. Аллах Разулусом. Дякую. Старша сестра зичить молодшій Джамалі мудрості. Це найголовніше, що все-таки має бути у жінки, особливо у восточній. Тому що чоловік все-таки має почувствувати, що він голова. Ну, хоча б почувствувати. Да. Как говорят, мужчина – голова, а женщина – шея. Куда шея повернет, туда и голова. Молодята натомість не ховірки. Своїми емоціями і переживаннями діляться одне з одним. Вітаємо! Вітаємо! Ірина Драбок, Андрій Шурин. Програма «Вікна» СТБ.